Всім привіт, мене звати Вітя Левик. Сьогодні я вийшов на вулицю зняти вам нове відео, бо нового відео не було 2 тижні. Це Зубер. Святик. Всім привіт. Це Влад. Ми, коротше, вирішили сьогодні покататись на скейті і повчитись фінтам. Що вже, ні, нормально? Дай роби фінт, пригай, Олі. Колобані не заїдь. Ми зараз йдемо на пряму дорогу, щоб навчитися там робити Олі. Ми дуже хочемо навчитися робити, ніби так підстрибувати на скейті. І ще якихось трюків. Сьогодні до мене приїхав Паша, і сьогодні зараз ми будемо кататися на скейтах. І зараз я вам проведу майстер-клас, як треба пригати. Що ж вийшло, тобі я трошки калюсь на скейті. А, ні, не вийшло. Ну, не все, з першого разу. Куди дивишся на скейт? В камеру дивись. Мені треба лігти, щоб неї дивитися. Момент. Давай, ще знімаю я зараз. І жаба. Ще все повісти. Я ж казав, що я трошки катю. Що ти не знімаєш скейт зі мною? Ви бачили, як я зараз сижу. Короче, у мене 2 рази вийшло. Всім привіт, з вами знову Левик 0506. Сьогодні зараз я буду кататись на квадроциклі, а це мій друг Влад Каляндрук. Ссылка на його футбольний канал буде в описі. Футбольний канал засипався. Там же зараз Зубер з Колькою, і зараз буде моя черга. А я вже катав. Давай. Кольк, можна я? Чекай. Можу о, сяд. Я влог знімаю. Ладно, чекай, ти добре. Кстати, я його впалю. Що, знімаєш? Так. На ютуб? Що це називає, пальне?
cape. Drop that shit.